Виклик про аварію екіпаж патрульної поліції отримав о 10 годині ранку, розповідає інспектор патрульної поліції лейтенант Михайло Буденко. Прибувши на місце події, виявили два транспортних засоби, а саме БМВ-316 та транспортний засіб «Кіа-Сід». Як виявилося пізніше, один з транспортних засобів їхав прямо, інший повертав ліворуч з вулиці Проскурівського підпілля на вулицю Будівельників, внаслідок чого і сталася дорожньо-транспортна пригода. Обох учасників ДТП оглянули лікарі карети швидкої допомоги. Від госпіталізації вони відмовилися, оскільки не потребують медичної допомоги, каже Михайло Буденко. На місці працює патрульна поліція, екіпаж 152, складаються відповідні матеріали, будуть передані до суду. Все, все. Яка стаття інкримінується? Стаття 124 Кодексу України про адмінправопорушення, а саме порушення проїзду регульованих перехрестів. Правило 16.6. Складений патрульними протокол підписав тільки один з водіїв, інший відмовився. Про це повідомив лейтенант патрульної поліції Михайло Буденко. За його словами, винуватцю ДТП загрожує штраф у розмірі 340 гривень. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.